Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Начинаем агрогороскопы на июль месяц и начинаем с посевного агрогороскопа на июль 2023 года. Время киевское. Начинается месяц, видите, только в утренний период. 1 июля можно будет заниматься в Стрельце посевами сидирата. Затем будет такой период перед тем, как само полнолуние произойдет. Начинается сожженный путь полнолуния с 14.39. У нас будет этот период 1 июля. Далее 2 июля, 3, 4 и 5 июля завершается в 14.39 вот этот сложный период, сожженный путь полнолуния. Поэтому, естественно, в этот период никаких посевов не проводим. Единственное, что можно уже после сожженного пути полнолуния, те, кто создает новые сорта двулетников, многолетников, цветов, я имею в виду, то вы можете заняться испытанием вот этих новых сортов. Посеяйте семена и посмотрите, как они работают. Это можно будет делать после 15 часов 5 июля и 6 июля до 15 часов. Это будет время Водолея, в который мы проводим все испытания. Ну а вечером 6 в 20.33 уже Луна перейдет в знак Рыбы. Так как день уже начинает сокращаться, на ночь мы ничего не планируем. Ну а там, где это будет светлое время, значит, светлое время дня, значит, что мы можем сделать? Мы вот посмотрим сейчас в рыбах 7 и 8. Мы можем посеять семена пекинской капусты. Кстати, и цветная капуста подходит. И семена зеленых культур, а также сидиратов. Вот это у нас время нужно завершить до 20 часов 8. Вот эти культуры, эти семена этих культур можно будет посеять. Затем снова у нас период, здесь будет переход 10 из 3 в 4 фазу в 4 часа утра, 48 минут, плюс-минус 12 часов. Поэтому у нас в Овне 9 июля остается только для утреннее время до 8 часов, когда можно посеять зерновые сидираты. Овен покровительствует именно зерновым сидиратом. 10-го пропускаем, после 17 в Овне тоже еще можно посеять зерновые сидираты. Ну вот, я думаю, что лучше все-таки подготовиться и хорошо поработать 11-го и 12-го. Почему? Потому что это Телец. И это, смотрите, у нас 4-я фаза. И многие спрашивали, когда же можно уже в июле сеять черную редьку, дайкон, те именно редьки, которые потом будут храниться зимой и можно их будет использовать. Вот 11 и 12 эти дни. И для тех, кто спрашивал из теплых стран, у нас есть наши подписчики и в Португалии, и в Испании, у вас можно еще корнеплодные овощи различные тоже сеять в этот период. Используйте вот это время Тельца, 4-я фаза, только для корнеплодных овощей. Так, я ответила на ваши вопросы. Пойдем дальше. А дальше у нас 13-го, 14-го и утром 15-го это время близнецов. А в близнецах что можно делать? Сейчас как раз уже созревают семена многих двухлетних, многолетних цветов. Можно очень хорошо использовать вот именно созревшие семена. Очень хорошо всходы получаются. И можно вот эти семена собрать и сразу их посеять. 13, 14, 15. Не поливайте, просто их рассыпьте. Здесь задача не сколько получить сразу же рассаду, а сколько дать возможность вот этим семенам еще долежать, вылежать. И вот этот период, когда будет дождь, и когда придет время всходов, они будут как раз тогда и расти. Вот этот период в близнецах очень хороший для того, чтобы семена довести до кондиции. Вот это что можно делать, это у нас 4-я фаза. Ничего другого больше не делаем. Затем у нас период идет 15-го, переход Луны из знака Близнецы в Рак в 20 часов 14 минут. И затем в 21.32 Геката начинается перед новолунием. Мы практически ничего здесь не делаем. 16-го тоже Геката. Идем дальше. 17-го само новолуние в 21.32. 18 Геката и 19 до 21 часа 32 минут это тоже Геката.
Мне нравится, когда это происходит в таком знаке, как Лев, в большей части. И поэтому не жалеем об этом времени. Да вообще-то жалеть не о чем. Просто все с космоса сверху дается нам и очень даже хорошо помогают нам Всевышний для того, чтобы мы спланировали правильно все свои работы. И вот мы с вами завершаем период Гекаты 19-го. И дальше у нас период немного у нас 20-го. Это будет Лев с утра, у нас и до конца суток 19-го, и 20-го с утра, и до периода где-то до 15 часов во Льве 20-го можно посеять зерновые сидираты, а также посадить лук на зелень. Очень хороший получается зеленушка, то что надо. Вечером уже в 20:14 Луна перейдет в знак Девы. Это позднее время, поэтому уже в 21 и 20, 21 и 22 июля в Деве. Что еще можно сделать? Ну вот для тех, кто спрашивал по огурцам. Можно будет посеять, это для теплиц, посеять семена огурцов 21 и 22. Будут дни еще чуть-чуть позже. Но вот сейчас вот хотели посередине месяца, но не получается. Видите, у нас четвертая фаза в середине месяца. А вот здесь это очень хороший результат. Мы вот в этом году практически почти все огурцы именно в Деве семена высевали и прекрасный результат получили. И укроп тоже. Поэтому можно 21-22 вот эти две культуры, которые Дева любит. И еще можно сеять семена двухлетних и многолетних цветов. Тоже свежие цветочки высеваем. Дальше будет период весов 23-го. И вот этот период начинается, видите, в 8:54 весы, Луна в весах. Ну, конечно же, даем время не менее часа, 9-10 часов. Лучше после 10 часов можно еще посеять 23-го и 24-го. Сахарная кукуруза. Именно хорошие сорта или гибриды, которые вызревают 60-70 дней. Мы это делали, и прекрасный результат. В сентябре мы имели кукурузу сахарную. Поэтому, если есть желание, можете 23 и 24 использовать. И еще можно зерновые сидираты. Горох еще рано, очень жарко будет, поэтому весы любят тоже бобовые культуры, но это там, где холодно, можно использовать. В основном это зерновые сидираты, можно использовать этот период весов. 25-го это уже переход Луны из знака Весы в знак Скорпион. И у нас вот из-за того, что Луна будет переходить с первой во вторую фазу 26 июля, переход в час ночи 7 минут, поэтому плюс-минус 12 у нас часть 25 июля забирается на вот это стрессовое время и часть 26. Ну вот в Скорпионе уже вечером можно 26 сеять семена зеленых культур, укропа, петрушки, пекинской капусты. Кстати, здесь и можно и огурцы. Пожалуйста, вот не дописала, но в звуковом изображении тоже можно посеять и огурцы. Но вы просили середину месяца, поэтому я вам даю вот именно 21-22 в Деве. Но здесь тоже можно, если подходят эти даты. Дальше будет период Стрельца 28-29, только зерновые сидираты. Ну и вот еще у нас есть хороший период 30-31, 30 после 8 часов утра. Это Козерог, растущая луна. Можно еще посеять семена пекинской капусты. Это та капуста, которая будет сохраняться зимой. И выращивают ее как раз рассаду в этот период. Можно 30-31 посеять семена пекинской капусты. Можно посеять семена зеленых культур, двулетних, многолетних цветов и сидератов. Вот такой у нас агрогороскоп посевной на июль 2023 года. Пришло время сделать скрин. Пока вы делаете скрин, напоминаю, что видео, как всегда, подготовили авторы канала Раиса Гриченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго, хорошей погоды, удачных посевов и хорошего урожая всех тех овощей, которые вы высаживаете, семена которых вы сеете. И будьте все здоровы. До новых встреч на нашем канале. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні розпочинаємо агрогороскопи на липень 2023 року. За київським часом все ми всі розрахунки робимо.
І ось цей посівний агрогороскоп, який розпочинає липневі гороскопи. І починається 1 липня і в знаці Стрілець. А тут, крім зернових сидіратів, нічого не можна сіяти та садити. Тому першого ми не плануємо нічого, крім зернових сидіратів. Тим більше, що з 14 години 39 хвилин починається спалений шлях місяця. Тому що повня 3 липня. І в цей період спаленого шляху місяця повні, от в цей час ми нічого не сіємо. І ось дивіться, завершається цей стресовий час о 14 годині 39 хвилин 5 липня. Але це буде водолій, і 5 і 6 ми можемо тільки, якщо хтось займається створенням нових сортів квітів, дворічних та багаторічних, будь ласка, можете випробування зробити для насіння цих квітів. Посіяти і побачити, що буде далі. А вже ввечері 6 липня місяць перейде в знак риби о 20:33. Але нічого не плануємо на цей час, тому що у нас буде ще 7 та 8 липня. В цьому знаці знаходиться місяць. Можна буде посіяти в ці дні насіння пекінської капусти, зелених культур, цвітну капусту і сидирати. Ось такі у нас культури. 8-го ввечері місяць перейде в знак Овен о 22:20. І 9-го також буде, але в нас, дивіться, 10-го перехід місяця з 3-ї у 4-ту фази. І цей перехід буде о 4:48. Плюс-мінус 12 годин. Ось і виходить, що 9-го буде до 8-ї години тільки можна буде зернові сидирати сіяти. І вже після 17-ї години 10-го. Але краще підготуватися до гарного золотого часу. Це у нас 11 та 12. Четверта фаза тільки для коренеплодових. І ось запитували нас, коли ж сіяти насіння чорної редьки. А ось 11 та 12 насіння чорної редьки, дайкону, які будуть закладатися на зберігання, на зимове зберігання. Також у нас є підписники з теплих країн, і вони теж питають, коли ще можна повторити корени, плодові овочі, посівне їх насіння. Будь ласка, плануйте 11 та 12, дуже гарний період. Далі у нас буде період близнюків, це квітковий у нас знак, тому можна зразу ж збирати і сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів. Просто зібрали, посіяли і не поливайте, а хай вони дозрівають і готуються до того, що вони зійдуть, будуть дощики чи будете пізніше поливати. Але дуже гарний час в близнюках, щоб насіння дійшло до кондиції. І це в нас буде 13, 14 та 15. Далі у нас ввечері 15 перехід місяця в знак раку 20:14. Та вже починається час гекати о 21 годині 32 хвилини перед нашим народженням нового місяця. І 16-го це буде геката, 17-го також, це вже саме народження молодика буде о 21:32. Далі в леві у нас буде геката і завершиться період, складний стресовий період народження. Це у нас вечір 21 година 32 хвилини 19-го. 20-го в леві тут залишається трошечки часу у нас зранку та до 16-ї, 15-ї, 16-ї години саме пізніше. Можна посадити ще цибулю на зелень для салатів, а також зернові сидирати. Ввечері уже 20-го місяць перейде в знак Діва о 20 годині 14 хвилин. Але там уже ввечері пізно щось робити і відповідає на питання тих, хто збирався посіяти насіння огірків. Це можна зробити 21-22 в Діві. Діва покровительствує двом овочевим культурам – це кріп та огірки. І ми у цьому році майже все насіння сіяли саме в Діві і отримали гарний результат. Отож можна використати цей час. Також у Діві 21-22 можна посіяти насіння дворічних та багаторічних квітів. Далі йде 21-го перехід із знака Діви в знак Терези.
23-го та 24-го. Що ж можна робити? А в цей час можна робити, ось подивіться, після 10-ї години 23-го і 24-го вся доба є зараз дуже цікаві насіння цукрової кукурудзи, які з моменту розсади і до моменту збирання врожаю 60-70 днів. Якраз гарний час можна використати і повторно посіяти насіння цієї смачної кукурудзи. І також можна в терезах сіяти зернові сидирати. 25 та 26, це дуже цікавий час, знову ж таки перехід місяця з першої у другу фазу буде у нас забирати частину часу з 25 та з 26. Тому тільки 25 можна ще використати терези для посіву насіння цукрової кукурудзи. А далі вже після 13 години ми це нічого ми не сіємо. І 26 тільки ввечері після 14 години можна сіяти насіння зелених культур. Можна сіяти в скорпіоні, це вже скорпіон у нас буде, кріп, петрушку та насіння пекінської капусти. До речі, можна ще і огірки посіяти, якщо є бажання таке. 28 та 29 це буде час стрільця, а значить сіємо тільки насіння зернових сидиратів. Завершиться місяць в знаці козирів 30 та 31. Що можна 30-го після 8-ї години, 9-ї години робити? А можна буде і 30-го, 31-го сіяти насіння пекінської капусти, різних зелених культур, сидиратів, дворічних та багаторічних квітів. Це зростаючий місяць, якщо є ще якісь культури, які ви бажаєте отримати результат, це чи зелені, чи будуть якраз урожай зверху над землею, вершки, то можна використати цей знак. І якщо у вас є теплиця, то це дуже гарний час ще один повторний такий зробити ривок і отримати ще результат в теплиці. А тепер час зробити скрін. Наше відео добігає кінця. Його підготували Раїса Гриченко та Олександр Волік. Хай вам щастить усьому, гарних вам посівів, доброї погоди і багато врожаю овочів. На все добре. До нових зустрічей.